Поважаний ksiądz Францішек, генеральный викарий нашей диоцезии, шановные святари, стран заходная, дорогие гости сегодняшней урочистости, сусіді, голос, глубоко гибонаутюсті прозороки. Дякую за вашу присутность, дорогие парафияне. Збираемся с вами тут сегодня у этой молодой святыни, у молодым костеле, как разом з вами розділити цю радость. А як ви згадали з вами на початку, перед усім подякувати Пану Богу за це місце. Для нас це завжди велика радость була, есть, думаю, застається, коли ми відзначаємо некую подію, зв'язану восьминавіта з костелом, з існуванням. Для нас чому це важливо? Да? Бо ми пам'ятаємо, жива у нас історія тих совєтських, атеїстичних часов, коли це місце, що згадували нам про нашу віру, місце, зв'язане з Божим культом, були під забороною. Настільки жорсткі, що у нас на нашій землі вони просто нищилися. А чим сьогодні шкодуємо вельми моцно і, напевно, не розуміємо, да, ось того варварства. Не відповідала некая структура ідеології, ну, прикриті, але архітектура, то, що будувалося, що укладалося серце чоловіка, що сьогодні, тому цінимо Бог, це пригожость. Да, і ось настільки грех засліпляє чоловіка, да, що він не зважає уваги вже навіть на ті звичайні коштовності, навіть земні коштовності, ось які свідчать про багаття, духовне багаття чоловіка, його культуру, грех це все ніж. Ну і тому для нас це велика радість, що час зміняється, да, що час уже на отбудову, як книга Екклезіасти каже, є час камені розкидувати, є час камені збирати. І ось дякуємо Богу, що і тут, на цьому місці, свою присутність він, між іншим, проявив і ось у цьому костелі, у цьому будиночку, да, який був перероблений, це завжди підкреслює, це такий знак часу. Да, бо совєтська влада зміняла храми, костьоли на некий світський ужиток, да, починаючи від музею у ліпшому випадку, да, ці бібліотеки, ці некого концертного залу, да, заводу або складу некого хімічних угноєння чогось є, що міцніше нищило цей будинок. Ось і сьогодні маємо цей процес 2 роки. Да, і тут я вже славу пам'ятаю. Хіба що стояв магазин на цьому місці. Ну і бачимо, пан Бог не погарджив. Сам добре це ведаю, бо довелося простіше його дом культури під костел переробляти. Сьогодні пан Бог переміняє ситуацію, і це знак. Ще один знак, який ми маємо читати, убачити японну присутність серед нас. Це вельми важливий момент. Вельми важливий момент, бо з іншого боку, легче, напевно, легче, хоч сьогодні це не просто відбудувати мури, стіни, але ведаємо, що не так просто, вельми нелегко відбудувати цей збурений храм у душі чоловіка, у його серці. І те, що цей храм сьогодні розбурений, ми бачимо це з вами на що десь. Правда? То, об чим сьогодні нам згадує Боже Слово, успоминаючи святого Августина. Да, ось не випадково, так що з Божої передбачності складається. Сьогодні успоминаємо цього великого святого християнства, не тільки католицького костюма, бо 5 століття, в яким жив, да, це ще був час перед поділом християн. І чим важна для нас ця особа? Тут навіть і він, відомо, що покинув такі багаті доробок духовний, ось, читаючи його книги, сповідь святого Августина, да, по сьогоднішній день це бестселлер такий духовного життя, але став таким, дякуючи чому? Молитві.
молитве своей матери, якая має 20 год, 19 год, молилася об навертанні свого сина, який не був кепським чоловіком, був вельми едукованим, як на свій час. Але моральне життя, м'яко кажучи, покидало ждать лепшого. І ось це тільки полова проблеми, бо святая Моніка, вчора її згадували, мала 3 дітей, так 2 синів, і мала цілком не лепшого мужа. Єдине, як згадує історія, єдине, що може тільки не пив. Що останнє, що можна ці графіки згадати, то за їм водилися. І ось жінка в такій ситуації, вже не кажучи про віру навіть, да? Бо був той час, коли християнство ще тільки розповсюджувалося, і її муж був язичником. Да, ось мало що тут огульної теми якби для розмови не було, огульної, скажімо так, атмосфери, ось яка сприяла віру в хаті не було. Да? І часто, якщо стільки часу пройшло, можемо собі пригадати нашу сьогоднішню ситуацію. Да? Ось після того розбурення нашої традиції. І ось заслуга цієї жінки, яка не глядячи на це випробування, триваючи на молитві, моцно віруючи в те, що Бог не покидає, керуючи ще перед усім тим принципом, який сьогодні нам Боже Слово згадує. Який головний принцип у християнстві? Це любов. Да? І ось те, що нам сьогодні каже апостол Ян, да? Апостол любові, Божої любові, найбільш глибоко зрозумів цю правду, цей принцип. Вот. І він каже нам про це, що коли Бог нас так полюбив, так і ми повинні любити один одного. Чому ще цієї любові немає? Тому з такою ненавистю, з такою подозроністю один до одного ставимося, оце от ближайше. А чому-то тяжко сьогодні урятувати. Ми згубили цей принцип. А навіть, коли про його говорить, да? Любов – це таке поняття, яке описано в натуру чоловіка, чому не діє? Ми згубили фундамент під це поняття. Фундаментом є сам Бог, Бог, який є любов'ю. І де нема Бога, усе останнє, воно починає розвалюватися. Пам'ятаю, що у школі один з наставників, наставник історії, до речі, я думав, був комуністом, і нам казав, що було ближче до того часу розвалу Совєтського Союзу. Коли, пам'ятаю, принес Біблію, каже, глядите, кодекс будівника комунізму ґрунтується на Божих заповідях. Не забивай, не кради, не жужалошик і так далі. Тільки, що відомо, у цьому кодексі не хапало чого. Тих перших 3, основних. Там не було цілком мови про Бога. Не було мови про поваги до святого дня, до Божого ім'я і так далі. І тому, коли нема фундаменту, все це останнє залишається тільки пригожими словами. І ось тому мець костюл, мець місце прославлення Бога, це для нас велике шання. Може, нас ще сьогодні не так шмат. Шмат людей живе, ось менавіта, на жаль, ось тим найгоршим підходом до віри, якою є обіяковість. Пам'ятаєте, як Ісус сказав, да? Коли ти був живний або гарячий, а коли ти ніякий, ось так як ми ніяково вельми часто до цієї справи підходимо, викидує тебе за своїх уст. І ось тому не можемо бути обіяковими до віри ще чому? Ну, Бог це дар, да, який нам допомагає не тільки пережити цей світ, тут, на цій землі, але дар, який нас веде у вічність. Віра нам потрібна у Бога, у одного Бога, як осягнути вічність. І ось віра нам допомагає глядіти на наше життя вже не тільки тут, з перспективи тих наших земних справ, клопотів, проблем, ситуацій, але з перспективи вічності. І ось тоді, це життя починає виглядати трохи інакше. І ось тут хотів би вам пригадати некалькі словів, ось чому згадав на початку, що не випадково. І ця парафія має титул благословенного Юрія Матулевича, відомий біскуп, який народився у Литві.
І, до речі, сьогодні саме ще один юбілей, особливим чином це мар'яні будуть, напевно, переживати, але для вас, для всього костюла, поскольку є благословлений, шанований весь костюл, ну і тим більше парафія, яка має тут 150 років з його дня народження. Ось, у студені, 27 студня, я його вспомину. Ось, і він, між іншим, у своїм духовним дзьоннику. Ну, по-перше, варто згадати його життєвий девіз. Чим керувався? Во всім шукати Бога, усе робити для більшої хвали Божої і усе наповняти Божим Духом. Ось подивіться, наскільки ми, коли відкидаємо життя, ось ці духовні речі, ну, це правда, ось не просто фундамент. Віра – це як ось той розчин, як той раствор, який укладається у кладку будинку. Можна накласти цегли, шмат, пригожий, дорогой цегли, конечно, не зв'язана поміж собою, це груда будовляного матеріалу. То є саме із нашої віри. Що б ми не робили, чим би не займалися, навіть як апостол Петр каже, ці ядем, ці п'ємо навіть. Усе робіть у ім'я Боже, на Божу хвалу. Ось те, що зрозумів благословений Юрій Матулєвич. І тоді це життя починає виправлятися, починає набирати сенс. Ось ще одна проблема сьогодні для людей, що найбільш кривдно для молодих людей. Не бачать сенсу життя. А чує наша країна на одним з тих перших місць по самогубству. Нема віри, нема фундаменту під те, що я роблю в цьому світі, для чого живу, до чого маю імкнутися. Тому це вельми серйозна реч. І як ми все ж таки, за кожним разом потребуємо зростати. Кожен з нас, чи біскуп, чи свята, чи сестра законна, ніколи не можемо сказати, що все, я вже досягнув вершини Бога, да, вершини віри. Ми її здобуваємо кожного дня. Починаючи день у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Знову починаємо проходити працю випробування нашої віри. Прості тяжкі моменти, да, в яких питаємося часто, ну ж, Пане Боже, чому ти до мене допустив цю біду? І сьогодні не тільки кожен з нас, це питається, що не увесь світ, певно, питається, да, стають таким шоком, да, і той самий коронавірус, який зламав ще плани чоловічі. Вже так видавалося вигодно, у таким вигодним світі ми з вами жили. Прийшов некий малий вірус, і все посипалось. Не тому, що Бог хоче покарати, але це випробування нашої віри, наскільки ми маємо властиву ієрархію коштовностей у нашому з вами житті. Бо Бог не хоче смерті грешника, каже нам Святое Писання, але як він не вернувся і жив. Ну і ось цей паратонок для нас, то є місце, у яким ми сутикаємося за тією Божою ласкою, де сустракаємо Бога, і ось наш костюл. Тільки пригадаємо це не тільки мури, але ми з вами. Бо костюл – це супольність. Ми з вами належимо до цього костюла, про сакрамент Христу. І ось хотів вам просто пригадати, наскільки благословенному Юрію залежало ось менавіта на этой супольності, залежало на костелі. І він писав між іншим, ті ж не повинні ми істи туди, да, він мав на увазі, ось задання костюла, да, те, хто належить до його, ну а своє задання ти будеш як святара, як біскупа. Ті ж ми не повинні йти туди, де можна як мога більше отримати для Бога. А ведь Иисус высылал своих апостолов с этой метой, да, идите по всем свете, обвещайте Евангелие, где можно як найбольше збавить душ. Это значит туди, где існує найбільше безбожжя. Що давалося, що писав якраз на наш час це слово. Сапсованность, обояковость у віри, одиход від костюла. Чи ж не повинні ми намагатися усюди тратити
сюди трапіць, праціснуцца, дзе толькі можна, і здабыць штосьці для Христа і для касцёла. Калі адныя дзверы замкнёныя, то будзем прабіваць сабе іншыя, каб пусціць гэтае Божае святло. І гэта ёсць тое заданне касцёла. Дарэчы, благословёны Юрый Святы Касцёл называў сапраўдным валадарствам Христа на зямлі. І лічыў яго, гэты касцёл, у якім быў, займаў пасаду біскупа сваёй найбольшай любоўю. І вось гэта знанае ягонае выслоўе, які ён сябе параўноўваў нават да той шматы, якую выкарыстоўваюць, каб выціраць пыл, бруд. Калі б я забыў пра цябе, пра касцёл, кажа далей біскуп, Юрый, няхай будзе забытая моя правіца. Няхай прыліпне да паднябення язык мой, згадвае той псалом, якім маліліся яшчэ габрэі ў выгнанні. Калі я не буду памятаць пра цябе, калі не буду лічыць цябе наймілейшай сваёй маці, найбольшай маёй радасцю. І вось далей ён кажа: «Пане, дай, каб у тваім касцеле я быў анучай, якая ўсё выцірае, і якую пасля выкідваюць кудысьці ў самы цёмны і далёкі кут». Ось адна з тых гераічных цнотаў, паводле якой ацэньваецца святасць чалавека, гэта смірэнне, пакора. Будучы біскупам, кажа, няхай я буду нават шмата, якую выкарысталі і выкінулі. Няхай і мяне так вынішчаць і выкарыстаюць, каб толькі ў тваім касцёле прынамсі адзін куточак быў лепш ачышчаны, каб толькі ў тваім доме было чысцей і ахайна. І вось гэтая асоба благословёная Юрія, тут з'яўляецца апекуном. Таму ўсе тыя цяжкасці, пытанні, якія ўзнікаюць в нашым духовным жыцці, звязаным з касцёлам, я думаю, што цяжка было б знайсці лепшага апекуна, які б нам у гэтых пытаннях мог бы дапамагаць і іх вырашаць. Таму, як бачым, тое, што адбылося нават і за гэты час, 20 год, з аднаго боку не так шмат. Па людскіх мерках самы такі ўзрост, моцны, прадуктыўны. Вось у параўнанні з гісторыяй сусветнай гэта не такі вялікі тэрмін. Але ведаем, і добра ведаеце, як шмат тут адбылося, колькі высілку было ўкладзена, нават каб узнесці гэтыя сцены, колькі нават святароў прайшло праз гэтую парафію. Не ведаю, што Дмітрый, можа, нам скажуць, палічыць, колькі ўсіх разам тут было, але як мы ўжо згадалі на пачатку, і тут маем некаторыя з гэтых святароў, ужо нават некаторыя адышлі з гэтага свету. Чонс Леонід Моцень, памятаеце, ласка, пра іх у сваіх малітвах і пра тых, хто быў і тых, хто цяпер тут працуе. Вось, каб мы такім чынам, адсвяткаваўшы сёння гэтую круглую дату, памяталі, што гісторыя, час не стаіць на месцы, што гісторыю мы далей з вамі будуем. Гісторыю касцёла тут, на гэтым месцы, гісторыю нашага асабістага жыцця, гісторыю таго месца, дзе мы з вамі жывем. І варта, каб з гэтага часу, ось цяпер, калі ўжо тут стаіць касцёл, гэтая гісторыя заўсёды была таксама гісторыяй Божай, дзеяння Божай ласкі, Божай любові на гэтай зямлі. І гэта ўжо, мае дарагія, залежыць ад нас з вамі. Наколькі мы, як ужо з вами казалі, будзем паважна падыходзіць да нашай веры, наколькі мы гэтую веру будзем практыкаваць, наколькі будзем імкнуцца пераказаць гэтую веру нашым вашым дзецям, унукам, моладзі. Хоць, вядома, не так шмат нас тут ёсць. Але тым не менш, што б не здаралася, як бы, можа, цёмнай і невыразнай была наша перспектыва, ніколі не губляць надзеі на Пана Бога. Паглядзіце, вось чаму важна часцей гартаць карткі Святого Пісання, глядзець на гісторыю абранага народа. Колькі выпрабаванняў, колькі выдавалася безвыходных сітуацый было ў іх жыцці. Зрэшты, можам так далёка нават не хадзіць.
Калі паглядзім на сваё асабістае жыццё, колькі такіх момантаў, сітуацый, дзе выдавалася б ужо, ўсё скончана, ўжо няма ніякай надзеі, няма ніякай перспектывы. Пан Бог, калі толькі яму давяраем, ён заўсёды гэтую сітуацыю выпраўляе. Памятаем, што цяжкія моманты ў нашым жыцці, выпрабаванні, гэта не кара, можа, часцей гэта так успрымаем. Гэта экзамен. Пэўны экзамен на тое, наколькі я жыву блізка Пана Бога, наколькі вера ува мне жывая. І калі здаём гэты экзамен, жыццё перамяняецца, жыццё ідзе наперад, і зноў узнікае надзея, зноў узнікае перспектыва і яснее будзе. Таму няхай сённяшні гэты ўспамін, сённяшняе наше свята, якое перажываем, будзе не толькі чарговым момантам, в якім дзякуем Пану Богу за яго ласку, за яго прысутнасць, за яго міласэрнасць, але таксама стане для нас тым чарговым момантам, ад якога мы распачнем гэты чарговы этап у нашай веры, будуючы наше жыццё на правдзе Евангелія, будуючы яго на Божай ласцы. Яшчэ раз прыгадаем тыя словы, Jesús сказаў: «Дзе я, там будзе мой слуга». Маліцеся, каб тут заўсёды было дастаткова святароў, каб тут заўсёды быў хтосьці, хто вось тут пры гэтым алтары будзе складаць еўхарыстычныя ахвяры. Для ўсягойшання касцёла гэта таксама выпрабаванне, пакліканне да Божай службы, пакліканне да манаскага таксама жыцця. А гэта ўжо распачынаецца, зноў ж вяртаемся да асобы святога Аўгустына, да ягонай маці, пачынаецца з сям'і. Памятайце, трымайце сабе ў свядомасці прыклад гэтай жанчыны. Не маючы фактычна, а тым больш ужо не кажучы пра пазіцыю жанчыны ў той час. Фактычна ніякіх правоў чалавек не меў. Мела ў руках толькі адно – малітву. Моцную веру ў сэрцы, і маем сёння, дзякуючы гэтай малітве маці, яе моцнай веры, маем доктара касцёла, маем, ужо адышоўшы ў гісторыю, яго муж, які навярнуўся на хрысціянства, дзякуючы гэтай веры аднаго чалавека. І таму няхай гэты ўспамін, сённяшняя наша малітва няхай павялічыць таксама і наш давер Пану Богу, нашу веру, і нашу радасць таго, што прыналежым да Христовага касцёла, да этой супольнасці, у якой мы ўжо тут, жывучы ў гэтым свеце, маем удзел у валадарстве нябесным. Няхай гэтая вера, няхай гэтая радасць у нас павялічваецца, няхай ззяе на іншых. Няхай так, як Jesús гэта нам усклаў у абавязак. Будзем сведкамі ягонай любові, ягонай міласэрнасці, яго прысутнасці на нашай зямлі, яго прысутнасці сярод нас, у нашых сэрцах, у нашых дамах, у нашай краіне. Амén.